Ще Аристотель сказав: звичка – друга натура. І дійсно, звичка багато чого може розповісти про свого власника. Часто густо звичка настільки володіває людиною, що перетворюється у залежність. Про наші з вами звички, звідки вони беруться, яку роль відіграють у нашому житті та куди можуть завести, сьогодні поміркуємо у нашій програмі. Це програма «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. Подивимось сюжет. Звичка істотно спрощує життя, адже звичні стереотипи поведінки виконуються автоматично, без напруження і зусиль. Завдання лишень полягає в тому, щоб виробити у себе хороші звички і не піддатися спокусі потонути в морі поганих. Та й ті можуть бути різного ступеню шкідливості. Наприклад, зловживання алкоголем, наркотиками чи куріння мало хто буде захищати. Їх майже одностайно визнають найгіршими. А от обгризання нігтів, постійний пошук ефективної дієти чи залежність від активності в соціальних мережах – іще під питанням. А лінощі так і взагалі багато хто вважає двигуном прогресу. Звичка одружуватися – як прояв чесності. Обіцяв – значить одружись. Звичка вбивати – як прояв відповідальності. Маєш зброю, бачиш ворога – значить стріляй, і ти вже патріот. Не зовсім звички, а радше парадокси життя. Ранкова зарядка, щоденні фізичні вправи, читання книг чи прослуховування улюбленої музики. Все це може бути корисною звичкою, яка сформує наш справжній характер, поступово і без помітних зусиль. Як і все інше, наші звички мають своє місце у шкалі людських цінностей. І дуже часто ми самі виставляємо їм оцінку. А значить, усе можемо виправдати. Адже упевненість у власній правоті – теж звичка. Корисна чи шкідлива? От звідки звичка береться і як вона розвивається у людини? Привичка формируется, в общем-то, под влиянием того, какой опыт ребенок новорожденный в процессе взросления видит от своей семьи, от значимых ему людей. И таким образом формируется первоначальная привычка, которые, в общем-то, непосредственно воспринимаются и копируются и воспроизводятся маленьким ребенком. В процессе взросления, то есть человек, в принципе, приобретает способность или реализует свою способность, если можно так сказать, к тому, что он конструирует уже свои собственные привычки. Человек взрослеет и меняется. И сам процесс изменения, он носит хаотичный достаточно характер. Сейчас модно об этом говорить, но, в общем-то, в психологии с научной точки зрения это доказано. Поэтому привычка является некими такими опорами или основаниями, благодаря которым человек контролирует или управляє дійсністю. Все одно всі говорять про те, що там якийсь вчинок людини був сформований звичками, які ще були набуті в дитинстві. Психологи дуже часто посилаються на те, що приховане ще з дитинства в людині живе. Як ви вважаєте, можливо людині уникнути від якихось набутих у зрілому віці шкідливих звичок? Можна говорити о тому, що є конструктивні привички або деструктивні, наприклад. Але, опять-таки, важливо для того, щоб щось змінити, важливо, щоб сам чоловік, який, допустимо, становиться там на путі змінення деструктивної привички, щоб він сам її оцінив таким образом. Ми готували цю передачу, то один одному задали питання, хто назве за 5 хвилин 10 корисних звичок? І виявилось, що це не так просто зробити, як ви вважаєте. Корисних, шкідливі, зрозуміли. Беремо свій день і починаємо про це говорити. Корисні звички, помолитися зранку, умитися зранку. Це необхідність. Чому? Це і звичка. Ми привчаємо дитину, щоб вона, коли прокинулась, не до айпеда бігла, а все ж таки бігла вмиватися. Тому мені здається, що дійсно звички формуються. От на церковній мові звичка – це… Ні, я можу далі продовжити. Не треба. Посвідати, поспілкуватися з друзями, зателефонувати батькам. Це не звичка, мені здається. Чому? А звичка – це
те, що робиться автоматично, ми маємо. Да? Ми говоримо, звичка – це те, що неконтрольовано. Це що зробить людина, ну, постійне повторювання, спочатку свідоме або несвідоме, яке привело до того, що людина цю дію робить постійно. Те, що звик робити. Тут є, я думаю, що важливо розуміти, що є певні синоніми в церковній традиції. Це слово «традиція», це фактично певний синонім звички, і слово «правило». Тобто, коли ми беремо правило і намагаємося робити правильно, за правилами. І інше, коли ми робимо те, як робили наші батьки і як нам казали говорити. Але дуже важливо, і церква про це завжди говорить, що навіть хтось з святих отців сказав, що звичка, яка не відповідає істині, є тільки старе заблуждення. Да? От дуже важлива ця рефлексія. Церква привчає людину замислюватися над власним життям, оцінювати власне життя, міряти його за тим правилом, які має бути, з тією традицією, яка відповідає дійсності. І дійсно навчатися правильним звичкам, які б дійсно, коли ми їх оцінили, що молитися зранку чи ввечері, це правильно. І якщо правильно. Ми привчили це себе правильно. Це робити, то це вже звичка. Є люди, які звикли не працювати в неділю, але не ходять до церкви. Да. І це вже можна назвати звичкою, а не потребою. Тому що потреба у воскресному дні – це більше потреба в молитві. А от залишилось, що так, неділю одягають гарний чистий одяг, все, неділя, не можна нічого робити. І, ну і ця звичка призводить до того, що вони і не моляться. І звичка не ходити до церкви, так? Так, і звичка не ходити до церкви. Звичка, скажімо так, відпочивати в неділю. Так, тому що десь оця звичка, де ці звичаї передалися від одного покоління до іншого покоління, але суті нема. Ще кожна звичка, до чого ми звикли, вона має мати сутність. Якщо воно не має сутності, тоді виявляється, це якісь непотрібні речі, які до нас, як будь-які прицепилися, і ми їх з собою носимо. І чим їх більше, знаєте, такі як мішок з камінчиками. От бере цей мішок, і одна звичка не потрібна. Туди камінчик. Назбирав мішок камінців, і вже тебе пригнуло до землі, і заледве йдеш. А потім вже думаєш, ну якось недобре, може піти покаятися. І приходить, каже, ну в мене немає великих гріхів. У мене є тільки такі маленькі звички, а виявляється, що може той камінь був би легший, ніж той мішок гріхів, який він з собою носить. Тому треба розрізняти ті звички, які нас просто-напросто пригинають до землі і не дають нам побачити неба. А потрібно все-таки знаходити такі звички, які дають нам бачити небо. Є різні рівні, різні ступені віри і соблюдення чоловіка. Если человек просто привык делать добро, например, идет по дороге, смотрит, лежит хлеб, взял, поднял, положил в сторону. Или видит, какой-то камень лежит, мешает пройти, взял, поднял, его убрал. Утром проснулся, пришел к маме, поцеловал ее, улыбнулся, при встрече улыбается, при встрече подает руку. Значит, быть доброжелательным именно как в привычку. Это один уровень. А на самом деле то, что делали пророки, святые, богобоязненные люди, и к этому призывает вера и религия, именно чтобы человек даже с этих моментов, которые вроде бы незаметные, вроде бы кажутся мелкими, кажутся они простыми и автоматическими, то с каждого этого момента можно получить благо. Например, опять-таки, когда мы говорим, кто заходит в мечеть с правой ноги. То есть, первый, переступают порог правой ногой, выходя из мечети левой ногой. Почему? Если человек задумается, значит, здесь вопрос какой? Так делал пророк. Пророк Мухаммад учил делать таким образом. Кушать правой рукой. Брать понемножку. Это привычка все. При каждом добром деле упоминать имя Бога. Это тоже привычка, но когда человек, он осмысленно это делает, то за это верующий получает еще и благо. Бывает так, что Бог дает человеку уже хорошие, прекрасные, приятные привычки, манеры и поведение. А бывает больше всего и чаще всего, что родители, общество формирует в этом человеке определенные такие вот типы. Даже почему об этом говорим? Потому что в обществе, если привыкли, например, как вот показано было, закурить, то уже кажется, что это нормально некоторым. Или если ходит он, и пока он идет, он кушает или пьет, это уже тоже как привычка вошло. Хотя у нас это не приветствуется. То есть мы, как верующие люди, мы говорим, присядь, покушай, потом продолжай свою дорогу и так далее. Есть индивидуальные звички, которые мы отримуємо при народженні. Нас виховують батьки.
чи дідусі, чи бабусі, вони прививають нам непогані, гарні звички. Поганих ми набираємося на вулиці, спілкуючись. Набагато легше ми їх набираємо. Так, да, бо кожна людина має два нахили. Позитивний і негативний. Так народжується людина. Єцер хара, тобто негативний, і єцер хатов, позитивний. І, як каже прислів'я, у кожній людині всередині живе вовк. І дитина питає у дідуся, а який буде вовк, гарний чи поганий? Вовк буде тим, яким ти його будеш годувати. Ось годування – це як виховання, як нас виховують батьки. Тобто є індивідуальні звички, а потім вони переростають в колективні. Колективні звички ми називаємо традицією. У нас особливо в релігії їх дуже багато. Ось мені ще одна історія згадалася. Один чоловік приїхав на єврейське свято, коли закінчується цикл читання Сувої Тори. І Сувої виносять і виходять, танцюють навколо синагоги. І він бачить, що в одному місці люди так танцюють, чи ніби кланяються, і йдуть далі. Він каже, у нас такого нема, чого ви тут кланяєтесь? А голова громади каже, я теж не знаю. І вони пішли до одного з найстаріших членів громади. Він каже, коли ми будували синагогу, не вистачало грошей. Дуже довго будували. І тут стирчала балка. Щоб не вдаритися, ми пригиналися і йшли під балкою. Коли збудували синагогу, балку прибрали, а традиція залишилася. Є традиція, коли ми кажемо, оце так робили наші батьки. Але традиція не повинна нас відводити назад. Традиція веде нас вперед. Де з нами традицію треба розвивати. Колись куріння було дуже соціальною традицією. Це спілкування. Сьогодні навпаки. Сьогодні, якщо ти куриш, твій соціальний статус принижається, бо в тебе негативна звичка. Я возьму просто профилактику, простую первичную профилактику, которой в нашей стране, в нашем государстве не уделяется достаточно внимания. То есть, что такое первичная профилактика? Это когда ребенок еще в букварике видит мухомор, вот, и он знает, что его кушать нельзя. Вот, ему рассказывают об этом родители, папа рассказывает. Вот. У нас, к сожалению, растут дети, и они не знают, что можно, что нельзя. Они уже, когда сталкиваются с проблемами в обществе, они уже просто-напросто делают выбор, правильный или неправильный. Есть такое высказывание. Вывести народ из Египта Богу было не тяжело. А вот потом понадобились тысячелетия, чтобы из народа вывести Египет. То есть вот эти привычки, о которых мы говорим. И я согласен, что общество формирует эти привычки. Первое – это наследственность, которая говорится во второй заповеди. Да? Когда говорится, что «Я Господь, Бог твой, Бог ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода». То есть это образ жизни родителей, отца, прадеда, деда и до третьего и четвертого рода. И оно передается с поколения в поколение. И оно может проявиться как в сыне, так и в внуке, так и в правнуке. Вот это предрасположенность, с которой каждый человек во грехе рождается. И приобретенные модели, которые, вот было уже сказано, формируются из семьи все-таки, от дедушек, от бабушек. И, конечно же, нас учат хорошему, доброму, прививают мораль. Нам нужно признать тот факт, что наши дети наблюдают в нашей жизни. Не в обществе, не читают в газетах, когда они еще читать не умеют. Не смотрят телевизоры, когда они еще их не смотрят. Что они видят и наблюдают, то они будут проецировать, как правило, есть исключения, как правило, то они будут проецировать в своей сознательной жизни. Мені пригадується один, здається, це сказав Олександр Мєнь. Він сказав колись так, що чоловік все время реалізує те, що було посіяно в ранні роки. От якби це середовище, в якому людина виховується з малку, звичайно, і потім, бо в середовище, яке попадає, потім легко це все якби, ну, втратити або ну, заразитися чимось злим. Але говорячи про звички, ну, мені пригадується таких 5 кроків, тобто як вони
якби народжується. Тобто, перше, це є маленькі заспокоєння. Тобто людина щось прагне і заспокоює свої прагнення. Ну, заспокоює. І потім, якби друге, це звичка. Появляється звичка. Потім, коли звичка вже появляється, то потім появляється часто подвійне життя. Люди мають маски, тобто щось, що треба приховувати. Тобто, якби навіть коли отримала якусь духовність, то ця духовність потім якби трохи обмежується, і якби потім людину відводить від тої мети, до якої ну, вона може хотіла йти. Власне, це подвійне життя. Потім, власне, є те, що отець говорив Георій, робить автоматично. Тобто, вже якби несвідомо, вже якби. Закам'янілість совісті появляється. Да? Тому що це є такі якби, ну, кроки з точки зору навіть психології. Да? Якби, власне, маленькі заспокоєння, звичка, подвійне життя, потім робить це вже автоматично, а потім появляється криза емоційно-сексуальна. Тобто, що людина якби, більше живе якби, власне, своїми емоціями, які і, власне, ну, і також в житті сексуальному, тобто зараз якби середовище таке, медіа якби це пропагують, що людина потім власне попадає в цю залежність емоційно-сексуально. Якщо вже знання опуститься в людину і буде керувати її діями, тоді це твоє знання. Поки воно тільки в голові, це ще не твоє знання, це чиєсь знання. От є люди, які багато дуже читають, а по життю ця людина ну ніяких висновків не робить із того, що вона знає. Не живе так. По знанню. А є людина, яка не освічена навіть, а їй ну якось відкрилось духовне життя, духовне бачення. Часто друзі перенімають привички друг друга. Жена у мужа, муж у жени. Діти, понятное дело, это наше покоління, которое особенно сейчас, мы хотелось бы, чтобы именно в новой сейчас уже Украине новых привычек, хороших, добрых привычек было больше. Вот, и чтобы каждый из нас знал о своей ответственности. Какая бы ни была привычка, нужно, чтобы были, это было, такие были весы или рамки, которые человек пропускал бы все свои действия. Привычка это или еще не привычка, чтобы он знал, полезна она для него, для общества, для его семьи или нет. И тогда уже использовал. Или применять, или не применять. Или своего ребенка, значит, учить, приучать к этой привычке, или наоборот, говорить ему, это нехорошо, это не полезно, или в этом нет пользы хотя бы, да, то есть, чтобы мы свое время не тратили. И когда мы говорим о ритуалах, когда мы говорим о каких-то религиозных обрядах и так далее, важно понимать, что здесь это не входит в понятие привычка. Здесь это именно то действие, которое связано и с подготовкой к ритуалу. Есть какие-то определенные условия, есть нарушения, чтобы избегать их. И чтобы человек это сделал с намерением ради Бога. Вот привычка выполнять какое-то действие ради Бога – это важно. Вот простое, как притча то, что было, да? Раньше были войны. И известно о том, что нападали и верующие, неверующие нападали на верующих, верующие отвечали иногда, не отвечали. Известен один случай, когда человек на поле боя уже побеждает своего противника, и противник плюнул ему в лицо или в глаз попал таким образом. И человек верующий остановился. Он убрал то, что на него попало, сложился, убрал сначала меч и положил, убрал то, что на него попало. Тот противник спрашивает, а почему ты это сделал? Верующий сказал, я с тобой, да, воевал, но когда ты мне плюнул, нанес мне обиду, я боялся в своем сердце, что я буду поступать с тобой именно из-за обиды, не для того, чтобы показать силу веры. Поэтому я, говорит, остановил. И таким образом противник понял свою ошибку и перестали они быть противниками. Є у психології офіційно якийсь рецепт, як протистояти впливу ну, чужих звичок на людину? Быть больше, более открытым. И, конечно, ну, в плане вот не дефицитарным, то есть не критиковать сам, там, другого, да, а в плане того, чтобы пытаться понять, то есть почему человек действует тем или иным способом. Такое впечатление, что вот природное основание есть, и есть приобретенные непосредственно или опосредованно, то есть при помощи других людей и социума. Вот. И, ну, в том плане, чтобы вот рецепт таков, чтобы и о себе не забывать, и об окружающем. То есть, и таким образом формируются общественные привычки. То есть, зрозуміло. Тобто слово «віра» там не присутнє. Мені здається, що є потрібність. Зрозуміло. Я просто... Тобто віра пропонує звичку до саморефлексії.
Тобто людина, коли молиться ввечері, вона розглядає той день, який вона прожила. Вона намагається оцінити свій день. Це вже саморефлексія, це вже оцінка свого життя в цей день. Церква пропонує регулярну сповідь, теж як звичку, але не так, як у нас буває іноді по селах, ділом, словом, помишленням. Да? Хоча і формула правильна. І діло, і слова, і думки, вони всі теж це різні типи дії. Да? Але коли людина регулярно ходить на сповідь, людина замислюється над своїм життям. Вона намагається оцінити власне життя. Не колись буде підсумок мого життя, а ось перед сповіддю. І ідучи на сповідь, людина намагається, да, і просить в Бога позбавити її якихось вад, якихось пристрастей, якихось поганих звичок. І навпаки, дати допомогу фактично стати на шлях цього добрих навиків, добрих традицій, добрих звичаїв. Тобто я думаю, що сама рефлексія, яка називається ще сповіддю, я думаю, це дуже корисна річ. Ми говоримо про звички окремих людей, а є звички цілих народів. От наш народ зараз починає позбавлятися деяких таких вагомих звичок, які нам приносять багато негараздів. Взагалі радянська влада, забравши всю приватну маєтність, зробила так, що кожен почав вважати, що все, що за воротами мого дому, це державне, чуже, а все, що в моєму домі, це все моє. І коли насправді ми отримали незалежність, то ми отримали разом з незалежністю одну із найбагатших держав світу. По всіх, по корисних, по копалинах, по своїх економічних, фінансових можливостях, це була одна із кращих держав. Але в нас залишилася звичка жити кожен сам для себе, жити за принципом егоїзму. І в нас оця звичка бути егоїстами переросла до того, що від найменшого громадянина до керівника держави кожен почав жити за звичкою егоїзму сам для себе. І по суті, нам не так страшні іноземні армії, як страшна армія егоїстів, які звикли жити для себе, для свого збагачення, для збагачення своєї родини, і які звикли бачити все, що за межами їхніх інтересів, їхнього дому, бачити, що це все чуже, це все не потрібно. Мабуть, від такої звички в першу чергу народ повинен позбавитися, і кожен окремо із нас. Дуже суперечлива, до речі, така теза у вас, це тема, мабуть, окремої передачі «Народна». Народний егоїзм, який у нас сформувався, тому що мені не здається, що він сформувався ще раніше. Це всі тут приймали участь, до чого так. Зараз, ми вже дійшли зараз, коли, мені здається, не тільки люди звичку втратили збиратися дворами, домами, друзями, сім'ями, як було раніше. А тому що вони вже не вірять нікому. А це вже процес, це який теж відбувався і останні 20 років. Справа в тому, що так. Один чоловік прийшов, мені розказує, які погані всі наверху, як вони крадуть. Ну, а це... мене питання виникло, а скажи, будь ласка, не ти двигуна з заводу украв? Так, і приніс це... до себе звичайно, додому. Так. Це, ну от, дивіться, на звичках вже і заробляють дуже добре. Зараз от всі намагаються розказати, що таке знижки мінус 70%, як на всіх вітринах там багато коли пишуть. Звичка людини, щоб було, як ви говорите, оце моє, і як, ну, можна меншою ціною, це, мабуть, одна із самих таких звичок, яка завжди людину штовхає туди, де потім вона часто опиняється але, в такому знаєте, стані, для великої що... родини, наприклад, звичка скуповуватися на розпродажах, це дуже добре, це добре, ніж тоді, коли в тебе в дитини ні, вже нема в чому ходити. Виявляється, що нема цих знижок, як нам хотів розказати. Але появляється звичка жити за принципом реклами. Побачив в рекламі, пішов, заробив кошти, купив, спожив, побачив рекламу і так по колу. Ну, так, а в Штатах так і живуть багато хто. Тільки цим, коли вони дивляться так і туди, і на цьому... Чомусь білочку нагадує в колесі. Важно, щоб от кожен із нас сам ізнутрі, в своїй сім'ї, в своєму обществі, в своєму кругу, щоб він мав цей сильний стержень, щоб плохі привички не проникали в нас, щоб ми самі були генераторами нових таких хороших привичок,
И чтобы основная, вот именно очень важный момент, чтобы у каждого из нас была постоянная привычка, чтобы было восстановление стремления к справедливости. И, как мы и говорили с самого начала, утром ребенок встает, чтобы он привык подойти к родителям, сказать им доброе утро, поцеловать родителей. Это очень важный момент, обняться, поцеловаться со своими родителями. Привычка получать одобрение от родителей при каждом каком-то добром начинании. Очень важный момент. Привычка быть вообще внимательным к людям. Кто-то упал, кто-то споткнулся, у кого-то что-то упало. Поднять, помочь – это важный момент именно в нас самих, чтобы это было. И еще важный момент, чтобы мы знали, наша жизнь, она не бесконечная. Настанет момент, мы уйдем из жизни. Пусть наше, каждое наше дело будет как будто последним, чтобы мы его делали наилучшим образом, чтобы не превращали в автоматическую привычку. А мне бы хотелось, чтобы вы пояснили, бо дуже це актуальна проблема, ну, по улице йдеш і сквернослів'я. От поясніть, будь ласка, що це, ну, коротенько, щоб, може, хто нас почує і відмовиться від того, чтобы вживать такие слова, где треба, где не треба. Все начинается со двора. Вот наш двор – это наш двор. Я скажу уже, наша семья – это наша семья. То, что за нашим домом, это уже общество, мы говорим, социум. Но вот начинается все с семьи. Если в семье есть эти плохие привычки, тоже сквернословие, значит, нужно начинать с нас, с себя. И чтобы это все искоренить в нашем менталитете украинском, я говорю о нашем обществе, то нужно начать с себя и не забывать, что я привел пример до третьего и четвертого рода, написанного в Слове Божьем. Поэтому, если мы начнем с себя, то мы должны не забывать, что дети наши, внуки, правнуки и праправнуки должны выжить и пережить вот этот менталитет. Только тогда будет обновление. Я хочу сказать, ось ви сказали, все починається з родини, а я вважаю, все починається з мене. Не з родини, з кожного з нас, з індивідууму. Ми і є тим енергайзером, який і розвиває чи погані, чи добрі звички. Ось я завжди для себе ставлю такий приклад. Була така актриса Рина Зелена. Вона прожила довге життя. І кожного ранку вона підходила до дзеркала і казала: «Господи, подивись, це нічого не залишилося, одна краса». Треба починати з позитиву ранок. Коли ми починаємо ранок з позитиву, ми позитивно будемо впливати на тих, хто поруч з нами, на нашу родину. Але виховання починається в родині, а далі в школі. І наша роль як священнослужителів дуже велика, бо ми впливаємо і на індивідуума, і на родину, і на суспільство. І я тому і кажу, що для нас дуже важливо, для священнослужителів, починати з себе. Найважливіше позбавитися звички говорити, що в нас все погано. А придбати звичку, робити все, що було добре, и відмовиться від того, щоб смітити нецензурними словами в цьому світі. Ну да, вот психологическое содержание как раз вот вашего тезиса в том, что мы умеем говорить «нет», но не приучи, то есть у нас нет привычки говорить «да», не только и самому себе, и другим людям, и то, что нас окружает. Ну, кто-то из мудрых людей говорил, что вміння говорити «да» та «ні» и мати таку можливість – це дуже велике досягнення в житті. Когда мы говорили о матершине, о таких словах, то в первую очередь нужно сказать, что каждое слово имеет, несет с собой смысл. Поэтому, например, матерное слово, которое оскорбляет честь матери или другого человека, то это уже унижение. Если человек просто задумывается, к сожалению, в обществе друзья, которые сейчас так, ну, так называемые друзья, они ругают матерными словами друг друга, и это уже кажется им нормальным. Как раз нужно убрать эту норму. Это не норма, когда... Ну, не замыслюйте, она ведь сдается. Вот на это нужно обратить внимание. Поэтому говори с другим человеком так, как хотел бы, чтобы обращались с тобой. Мне кажется, что важно помнить, что в Святому Письме сказано, что сквернослов вовек не научится. То есть, если мы хотим научиться добрым звичкам и подолать их, то треба перше всього подолати це сквернослов'я. Тому що якраз це нам затуляє можливість мислити, оцінювати і шукати дійсно добрі слова, і як слідство за ними мають бути добрі вчинки. Важливо просто зустрітися зі здоровою людиною. Тобто зустріч зі здоровою людиною – це вже є лік, це вже є велика допомога.
тільки де їх взяти, цих здорових людей. Так от, це вже традиція, молодіжна традиція така. Звичка шукати добрих друзів. Є таке, що приходять в церкву шукати святих людей, а треба в церкві шукати Бога. Тобто, ну, я хочу сказати, що от добрі зустрічі, добре зустрітися, це вже є допомога. Да? І так, як тут колеги говорили, що, наприклад, якщо... просто можна почути, як, наприклад, батько каже до сина, а ти там лобус, да? Або мати каже, ти Маша Растеряша. Тобто вона дійсно виростає і є Маша Растеряша. Тому що вона отримала такий запис від батьків. Да? І потім, власне, так як тема звичка, друга натура, тобто з натурою ж не виграєш, не переможеш натуру. Так само тут потім дуже важко це перемогти. Є певні кордони, тобто як боротися? Є певні кордони. Проблема, мені здається, то, що тут пані психолог сказала, що ми не вміємо говорити «ні», що ми не вміємо говорити «так». Але мені здається, що ми не вміємо говорити «ні». Більшість не вміє говорити, тому що так як всі, а є певні кордони. Тобто, що далі, я піду з тобою всюди, але далі, вибач, я як християнин вже не можу йти далі з тобою. Добре, дякую. Ну, це тема, звичайно, як і завжди, така, що ми тут не знайдемо відповідей, звичайно. Ну, і є така звичка давати поради, коли їх тебе не просять давати. Це ми цим не будемо. Чому не знайдемо? Ответ есть. Просто к ним нужно прислушаться. Я маю на увазі так. Я хотів би ще можна додати, що худе сообщество розрушає добрі нрави. В священному писанні написано. Поэтому нужно не забувати. Я також, наостанок так скажу, що погана звичка – це як сісти в м'яке крісло. Так, сісти легко, а піднятися вже дуже важко. Тому ми сидимо на нормальних дерев'яних жорстких лавках, так, і будемо сподіватися, що почнемо з себе. Це для контролю. Так, це для контролю. Не розслабитися. Дуже вам дякую за те, що нас слухали. Приєднуйтесь до нас своїми відгуками та пропозиціями на нашу офіційну сторінку Facebook першого каналу. Це була програма «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. До наступних зустрічей. Я якраз в аптеці. Зараз куплю тобі дієвий засіб. Ось він – Happy Lore – спрей для горла. Happy Lore спрей розпилює діючі речовини у хворе горло. Happy Lore – потрійна допомога при болю в горлі. Знижки до 70% в магазинах Gloria Jeans. Та вже нова колекція. Поспішайте! Коли біль та жар стають на шляху у дітей, стане в нагоді добре відомий Нурофен. Він діє вже за 15 хвилин, позбавляючи від болю та жару. Нурофен. Ефективна дія до 8 годин. Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття. Зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол і струмочки жовчі знову в нормі. Ви помічали, що туалетні блоки стають огидними в процесі використання? Спробуйте стікер чистоти «Туалетний утюнок». Ледь помітна наліпка підтримує гігієну і білизну в туалеті з кожним змиванням. Стікер чистоти «Туалетний утюнок». Щеплення чистоти та гігієни. А тепер новий туалетний утюнок з потужною формулою, що очищує. Туалетний утюнок. Гігієна і білизна. Швидкість завжди була моєю пристрастю. І ось настав момент, коли швидкість вирішує все. Ніщо не повинно зупинити нас, навіть біль. А щоб перемогти біль, є Нурофен. Нурофен Експрес Ультракап – капсула з рідким ібупрофеном – допомагає позбутися головного болю вдвічі швидше. Нурофен – коли в житті немає місця для болю. Цієї неділі на першій шпальті. Штиль або шторм? Скільки банків ще закриють і чи можна довіряти тим, хто залишиться?
Відповіді на ці питання знає голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Всі, хто не встретив програму по рекапіталізації, їх з нами більше не. Раша Гудбай. Що можна зробити, аби зупинити падіння експорту? Ми перекриємо цей ринок, можемо перекрити ці втрати тільки за рахунок ринків третіх країн. Ну і ще одне. Розбір польотів. Спецкореспондент першої шпальти Майкл Щур розбирає останні тренди в економіці і обговорює найдурніші ідеї чиновників. Українські боксери зібрали олімпійський врожай з двох золотих, однієї срібної та двох бронзових нагород. Підкорював серця мільйонів. Мільйони були шоковані, коли так рано і трагічно зупинилося його серце. Матч пам'яті видатного українського футболіста Андрія Гусіна. 11 жовтня на першому. Політики обурені, соцмережі збентежені, громадяни розгублені. Про що насправді домовлялися у нормандському форматі? І чи існують якісь таємні протоколи між Путіним і Меркель з Оландом? Поки на комерційних каналах у хід ідуть гасла, ми стежимо за подіями. І найближчого вівторка будемо обговорювати, на чиєму боці перемога у дипломатичних маневрах України. Перший і громадське презентують. Місцеві вибори. Слідство Інфо підготувало спецпроєкт про тих, хто хоче отримати ваші голоси. Вони лізуть пачками. Хто всі ці люди, які хочуть отримати ваш голос на місцевих виборах? Проєкт журналістських розслідувань «Слідство Інфо». Дивіться в середу 14 жовтня о 22:00. Вони обожнюють круті тачки, але на роботу ходять пішки. Більшість співробітників пересуваються на громадському транспорті. Це автопарк, який вони воліли б приховати, але ми його знайшли і покажемо вам. Хоча вони намагалися нас зупинити. Стоять! Не побіжи! Помогіть, визивайте мені журналіста! Дивіться розслідування Михайла Ткача у наступному випуску програми «Схеми».
Секретний автопарк СБУ. У четвер, 15 жовтня, о 21.50 на першому. Усім привіт, найщиріші вітання шанувальникам спорту і хокею. Зокрема, запрошуємо вас до дружківки. Чемпіонат України з хокею набирає обертів. І сьогодні будемо разом з вами дивитися стартовий поєдинок третього туру для Донецького Донбасу та київського клубу «Крижинка Компаньйон». Третій тур стартував позавчора, про результати його ми будемо говорити по ходу нашої трансляції. Ну а сьогодні головний матч цього туру для нас з вами. Тож Донбас спробує за сумою двох поєдинків наздогнати київських «Дженералс», які пішли у відрив. Наразі вони випереджають Донбас на 6 очок. Ну і Донбасу потрібно два матчі виграти, аби знову вийти в лідери чемпіонату. Ось така інтрига для Донбасу, для «Крижинки Компаньйона». Інтрига інша. Юна команда Олександра Сауканда вкотре буде намагатися набрати свої чергові очки. Три бали є у заліку Компаньйона. Перемога над Рапідом у київському дербі була здобута на старті чемпіонату. Ну і от битва із одним із фаворитів цього турніру, із одним із претендентів на чемпіонський титул очікує на Компаньйон. Ну і подивимось, як складеться ця гра. З хвилини на хвилину, вже навіть з секунди на секунду, команди почнуть з'являтися на майданчику. Льодова арена «Альтаїр» потихеньку вже заповнюється вщент. Порожні місця де-не-де видніються на головній трибуні «Альтаїру». Але це не тому, що туди ніхто не сяде, ніхто не прийде, не займе ці місця. Просто люди ще підходять. От якраз зараз вони будуть зустрічати команди. Донбас з'являється із роздягання. Євген Напменко промайнув на ваших екранах. Основний голкіпер Донбасу сьогодні розпочинає поєдинок із резерву. Юному 17-річному Богданові Дяченко довіряє стартову позицію у воротах Анатолій Степанишев. Ну, після, безумовно, порад, отриманих від Євгена Бруля, якого нам щойно показали тренер голкіперів Донбаса, також, безумовно, визначає, хто з воротарів буде рамку захищати в кожному окремо взятому поєдинку. Отож, Донбас готовий до того, аби з'явитися на льоду. Чекаємо Компаньйон, і потім буде у нас представлення стартових п'ятірок, ну і голкіперів, які будуть розпочинати цей поєдинок. В хорошому настрої гравці Донбасу, в хорошому настрої і Євген Бруль, йому також заочно переказуємо вітання. Кирило Катрич, Денис Петрухно, захисники Донбасу і суддівська бригада. Максим Урда головний сьогодні на майданчику, він київський рефері. Ну, допомагають йому Артем Корепанов і Сергій Храберюш. Для тих, хто не знає, головний арбітр виділяється спеціальними смужками помаранчевими на рукавах. От людина з цими смужками – це і є Максим Урда. Ну, а це Сергій Петров, генеральний менеджер хокейного клубу «Донбас». Ну і Богдан Дяченко, голкіпер Донбасу, голкіпер юніорської збірної України, який готується, мислено вже себе готує до цього поєдинку. Трішки затримують свого суперника, власне. Кияни, вони не з'являються поки що із роздягання. Зранку, рано вранці прибули до дружківки підопічні Олександра Сеоканда. Звичайно, це, мабуть, буде трішки заважати киянам. Але подивимося, як вони зібралися, як вони приготувалися до цього поєдинку. Отож, Компаньйон з'являється на льоду. Стартова п'ятірка Компаньйона виглядає наступним чином. Микита Петленко, 35-й номер, голкіпер команди, захисники. Данило Козачук, 17-й, 48-й, Олександр Горлушко, нападники, 14-й, Олексій Волков, 55-й, Юрій Орлов і 10-й, Дмитро Чорний, найкращий бомбардир Компаньйона. Дві шайби закинув у чотирьох зіграних матчах і одну передачу віддав цей форвард. Ну а зараз Донбас будуть зустрічати вболівальники місцеві.
Стартова п'ятірка команди. Богдан Дяченко займає місце у воротах під 30-м номером. Кирило Катрич, третій номер, 89-й номер. Це Денис Петрухно. Але спочатку Денис.